Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин файного ранку. За добу лікарі швидкої в області 331 раз виїжджали на виклики. Госпіталізували 87 осіб. У Тернополі за добу 151 виклик. До медзакладів доставили 45 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Ольга Скітер. За добу на Тернопільщині сталося 50 пожеж. У більшості викликів рятувальники виїжджали через загоряння сухої трави на відкритій території, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. О 19-й годині сталася пожежа в житловому будинку на площі 40 метрів квадратних в селі Лозова Тернопільського району. Загинув 58-річний чоловік. Знищено покрівлю площею 20 метрів квадратних та речі домашнього вжитку. Пожежу ліквідовано, причини встановлюють, повідомив Богдан Гуменяк. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 17 години у місті Борщів на вулицях Вовківська, 69, Заводська, Промислова та Петлюри, у селі Залісся та Збручанське Борщівського району. У селах Новики, Кинахівці, Киданці Збаразького району та на вулицях Котляревського і Миру міста Збараж. У Лановецькому районі, у селі Якимівці та у місті Ланівці на вулиці Незалежності та Зарічна. У Монастириському районі у селах Яргорів, Високе, Завадівка, у Коробці по вулиці Дворського, по вулиці Зелена та у Підгаєцькому районі у селі Сільце Заставче. Також до 17-ї години світла не буде у Чортківському районі, у селі Сосулівка та у Чорткові на вулиці Зелена. У Шумському районі, у селі Залісті. З 10-ї до 17-ї години електропостачання не буде у селі Шутроманці Заліщицького району, у селах Воробіївка, Серединці, Висипівці, Білоголове, Тростянець, Зборівського району. У Козівському районі, у селах Яструбово та Покропивна. З 9 до 16 години без світла будуть жителі сіл Пеньківці, Клебанівка, Колодіївка Підволочиського району. У Гусятинському районі, у селі Постолівка з 14 до 17.45. У селі Городниця світла не буде з 10 до 18. У селах Вигода та Вікно з 9.50 до 16.50. Також світла не буде у Хоросткві з 9 до 12. А з 10 до 16 без електропостачання будуть жителі села Богданівка Кременецького району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Футбольний клуб «Нива» Тернопіль сьогодні організовує прес-конференцію, присвячену початку другої частини змагань у чемпіонаті другої ліги. Під час заходу керівництво клубу представить нового головного тренера футбольного клубу «Нива» Василя Малика. Директор клубу Дмитро Андрієшин розповість про підготовку команди до другої частини сезону та представить новачків команди, повідомив прес-секретар клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий. Після першої частини чемпіонату, у якому «Нива» зіграла 17 поєдинків, команда знаходиться на сьомому місці турнірної таблиці з активом 20 очок. На першому місці ужгородський «Минай», другу сходинку посідає Полісся з Житомира. Трійку лідерів перед початком другої частини чемпіонату замикає футбольний клуб «Калуш». Першу гру після зимового відпочинку тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з житомирянами. Це клуб «Полісся» 6 квітня.
Сьогодні по області і Тернополю синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Можливі пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Детальніше про погоду у найближчі дні розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчими днями Тернопільська область буде перебувати під впливом антициклону, який своїм центром розмістився в районі європейської території Росії. Температурні показники – 9-14 градусів тепла. 4 квітня – мінлива хмарність без опадів, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Вдень очікуємо 10-15 градусів тепла. У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.